178 мільярдів гривень планують закласти на освіту у наступному році. Це майже на чверть більше, ніж у 2023-му. І друга стаття за видатками – укриття. На них витратять 2,5 мільярда гривень. Більше про видатки на освіту, облаштування укриттів, загалом про здобуття знань під час війни ми поговоримо з Олександром Кондратюком, експертом з освітніх питань. Пане Олександре, я вас вітаю в ефірі. Вітаю. В Міносвіти зараз розробили альтернативний підхід до державного фінансування вищої освіти. В концепцію заклали принцип державного замовлення на основні спеціальності. Йдеться про фахівців, які однозначно будуть потрібні. З ними все залишиться без змін, а щодо інших спеціальностей заплановане грантове забезпечення. Розкажіть, будь ласка, що це таке, як буде це працювати? Це система, коли держава фінансує лише ключові спеціальності, наприклад, медицину, наприклад, освіту. А багато спеціальностей, а більшість, да практично всі, чесно кажучи, маркетологи, менеджери, айтівці, будь-хто інший, психологи, економісти, всі вони фінансуються за рахунок грантів, які видають різноманітні фонди, наприклад, там ЮНІСЕФ, або якісь компанії приватні, наприклад, український бізнес, там Розетка, Нова Пошта, хто захоче, може фінансувати так, як є це у світі. А в цьому є певні ризики, є свої плюси, є мінуси. Перше, що потрібно розуміти, ми в будь-якому випадку до цього рано чи пізно дійшли, тому що так є у світі. Але минулий раз, коли відбулася така велика реформа системи фінансування ВНЗ, шанс вступити фактично зменшився десь вдвічі. Тобто близько 5 років тому у нас сказали, що потрібно фінансувати ВНЗ постфактум. Тобто, щоб абітурієнти тим, що вони приходять у вуз, голосували, мовляв, вуз хороший, і я хочу там навчатися, тож давайте їм більше грошей, більше місць. Звучить доволі логічно, але паралельно з цією інновацією чомусь на наступний рік не всі місця були зайняті. Про це ніхто особливо не повідомляв на загал, і люди навіть не підозрювали, але знаєте, що змінилось? Замість обсягу максимального бюджетних місць, тепер називають це реальний обсяг бюджетних місць. Тобто, коли сказали, 100 тисяч місць є, 100 тисяч місць фактично одразу наперед профінансується і всі вони займуться. Тепер кажуть, 100 тисяч місць ми теоретично готові профінансувати, якщо абітурієнти прийдуть. Абітурієнтам встановлюють ряд таких, знаєте, підніжок, вони не можуть пройти вже. І від того в минулому році 40% бюджетних місць не було взагалі профінансовано. Міністерство це називає «гроші ходять за студентом». Якщо студент не прийшов, то і гроші за ним не приходять. Тому фактично в минулому році 40%, позаминулому, до прикладу, 30% місць не дісталися взагалі нікому. І в цій інновації, звісно, зрозуміло, що буде падіння кількості бюджетних місць, буде переведення їх на грантову основу. Звісно, їх з самого початку буде більше, можливо, за років 10, ще більше українського бізнесу і фондів будуть давати гранти, але, ймовірно, це буде першочергове падіння бюджету. І друге, що потрібно розуміти, ці грантові місця – це не зовсім бюджет. Так як це фінансується зовні, то ця компанія чи якийсь фонд може сказати, ми готові профінансувати, тобто компенсувати цьому абітурієнту вартість навчання, але не повністю, а, наприклад, на 30%, на 50% чи на 70%. Тобто на пів бюджет, на пів контракт, з точки зору, це буде абітурієнта. Тому, звісно, це дуже сильно полегшить навантаження фінансове на державу, але збільшить на людей і, можливо, збільшить навіть суттєво, бо кожна така реформа, навіть якщо це не оголошувалося, врешті-решт, а це можна буде побачити після першого року проведення вступної кампанії, буде видно, що обіцяний обсяг бюджетних місць і фактично наданий в офіційних звітах після проведення кампанії може різнитися ледь не вдвічі. Таке вже було. Тож це найбільший ризик. Паралельно з цим ми чуємо про те, що пропонують відмінити взагалі заочну форму навчання. Точніше, її кажуть, як відмінити, але насправді замінити радше дистанційною формою, дуальною освітою. І це теж є така собі складова зменшення навантаження на державу фінансового. Звісно, відміняють заочну форму, відміняють вечірнє навчання. І таким чином держава залишить за собою лише потребу фінансувати кілька ключових напрямів. І то, ймовірно, лише денну форму і, можливо, дистанційну. Тобто, таке собі, знаєте, можна назвати навіть цифри. 2014 рік 130 тисяч бюджетних місць фактично видавали. А от, наприклад, в минулому році видали фактично лише 56 тисяч бюджетних місць, тобто в 2 з гаком рази менше. А коли їх стане, наприклад, 15, то порахуйте самі, це в десятки разів більша економія, ніж, наприклад, ще в 2014 році. Такі, по суті, зміни і, в першу чергу, фінансово-економічні.
Ну, от ви говорили про те, що це може вплинути на кількість місць, ці новації. А як щодо якості освіти? Чи вплине це якось на неї? Так, це знову ж таки намагання штучно зрегулювати кількість спеціалістів, які ми отримаємо від тої чи іншої спеціальності. Тобто це працює наступним чином. Якщо у нас мало, наприклад, працівників освіти, і їх завжди був дефіцит. Нічого дивного, тому що починаючи з часів незалежності, жодного року середня зарплата вчителя навіть не досягала рівня середньої зарплати в країні. Тобто педагоги системно вже 30 років заробляють менше, ніж середньостатистична людина в країні. І через це породжує непрестижність освіти. Як наслідок, туди менше людей хочуть йти, але залишивши бюджет виключно там, туди будуть йти ще більше і більше абітурієнтів. Таким чином розраховують зробити таку, знаєте, величезну м'ясорубку, таку собі воронку, куди кидають тисячу людей, і, можливо, звідти 10 талантів да й вийде, бо їх змусять життя. Таким чином беруть не якістю, заохочуючи бути педагогами, а якось реформуючи цю систему і підіймаючи престиж спеціальності, а заохочують просто кількістю, мовляв, у вас немає змоги, там, ваша дитина талановита, але ви не можете заплатити за контракт якийсь, який ви хочете, наприклад, бути талановитим менеджером, керівником, та піти на менеджмент або на маркетинг, до прикладу. Тоді ви йдете на медицину, на інженерію, напевно, на військові спеціальності, теж вони туди будуть входити, хоча про це не говорять, але, звісно, військові будуть. Освіта, ось це такі ключові напрями. І тому талановитого маркетолога змушують бути вчителем математики, звісно, він не розкривається наповну. Тому робота буде за рахунок кількості, а не якості, на жаль. Пане Олександре, дуже дякую за зрозумілі пояснення. Я нагадаю, до нашого ефіру долучався Олександр Кондратюк, експерт з освітніх питань. Ще раз вам дякую.